Доброго вечора. Вас знову вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. На початку цього випуску коротко про основні події дня. Виконком Миколаївської міської ради зібрався на останнє засідання в цьому складі. Про що говорили, які рішення приймали, знають наші кореспонденти. Пісні народжені в АТО. У Миколаєві відбувся фестиваль воєнної пісні. У Вітовському районі жителі Лупарево відзначили 303-ю річницю заснування села. Далі про ці та інші події більш докладно. Влада та суспільство мають об'єднатися і спільно працювати над тим, аби побороти виклики сьогодення та створити країну, в якій комфортно і безпечно жити. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, виступаючи на Всесвітньому комунікаційному форумі «Давос, Київ, 2016». Не може одна влада змінювати життя. Це спільне завдання, коли і суспільство, і влада мають об'єднатися заради того, щоб досягти тієї мети, врешті-решт створити країну, в якій жити комфортно і безпечно. Я думаю, що по відношенню до влади це є абсолютно справедливим, тому що потрібно не тільки працювати, а потрібно комунікувати. Потрібно дуже чітко давати пояснення, навіщо ми це робимо, що це дасть, який ми будемо мати результат. Треба розуміти не тільки, що комунікації носить односторонній характер, коли ми маємо тільки давати інформацію, ми маємо розуміти і зворотню інформацію. Водночас із внутрішніми викликами Україна має також подолати, зокрема, інформаційну агресію, яка ведеться проти неї. У 21 столітті Україна піддалась безпрецедентній агресії. І ця агресія має комбіновану, гібридну, як сьогодні називають, складову. Це військова, про яку ми всі знаємо. Це енергетична, від якої потерпала Україна, але потрохи Україна стає енергонезалежною. І в перспективі, я думаю, 4-5 років ми будемо мати достатньо самостійну енергетичну нашу країну, означає незалежну. За словами глави уряду, протягом 25 років незалежності Україні консервувалася спотворена гібридна система, що залишилася у спадок від Радянського Союзу. Саме тому сьогодні, після Революції Гідності, перед Україною стоїть завдання забезпечити зміни, які суспільство визначило пріоритетними, та ефективну інтеграцію до європейської спільноти. Після таких трагічних подій Революції Гідності ми йдемо більше 2 років достатньо непростим шляхом. З одного боку, ми маємо забезпечити трансформацію нашої країни, ми маємо забезпечити зміни, які ми визначили пріоритетними, а точніше українське суспільство, ми маємо забезпечити достатньо ефективну інтеграцію до європейської спільноти. Боротьба йде сьогодні не між сторонами, а між ідеологіями, між принципами, між цінностями. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Виконком Миколаївської міської ради зібрався на останнє засідання у цьому складі. Нагадаємо, що минулої п'ятниці депутати проголосували за його розпуск, тому що зміни потрібно було зробити ще майже рік тому. Розпочали засідання із ухвалення рішення виділення адресної грошової допомоги сім'ям загиблих працівників дорожньої служби. Далі перейшли до, здавалось би, буденного питання – складування опалого листя. Проте восени вогнища з листя часто стають значною проблемою. Свого часу у Вітовському районі почали облаштовувати для цього полігон. Однак справу до кінця не довели, паспорт об'єкт не отримав. Мова про сумнозвісне звалище, що горіло влітку цього року. На сьогоднішній день ситуація там непроста. Постоянно наблюдаются поджоги, либо специальные, либо по неосторожности. Вообще в целом на этой территории полигон, который определен для складирования опавшего листья, на сегодняшний день не готов и не соответствует требованиям действующего законодательства. Тому рятувальники попросили поки зняти це питання з порядку денного, створити робочу групу для доопрацювання всіх документів і варіантів рішень. Прозвітували й про оздоровлення дітей. Цього року на відпочинок до моря вдалося вивезти втричі більше маленьких миколаївців. За рахунок збільшення об'єму закупівель вдалося суттєво зекономити кошти бюджетні, а саме 1 мільйон 29 130 гривень, з яких 1 мільйон був направлений на виготовлення проєктно-технічної документації в дитячому оздоровчому таборі «Дельфін», це наше комунальне підприємство. Наразі договір на складання проектної документації підписаний, ведуться роботи. А от харчування школярів подорожчає, але, як запевняють освітяни, по кишенях батьків це не вдарить.
Проектом рішення передбачено підвищення вартості харчування у школах на 1 гривню. Тобто для учнів перших-четвертих класів вартість становитиме 8 гривень, для дітей пільгових категорій – 9 гривень 10 копійок. Оскільки ці діти зазначених категорій харчуються за рахунок коштів міського бюджету та за рахунок освітньої субвенції, це не позначиться на сімейному бюджеті. Обговорили члени виконкому питання встановлення зупиничних комплексів, програму боротьби з злочинністю, не обійшли увагою і житлові питання. Люди сподіваються на те, що коли вони прийдуть до міського голови, то він витягне якусь квартирку з карману і надасть її як подарунок людині, яка прийде і розкаже їй свою важку історію. Насправді історії дуже важкі, є люди хворі, є люди багатодітні, є інваліди, є атошники з інвалідністю, дуже багато поганих історій, але насправді квартир зараз немає. Засідання було нетривалим, але питань розглянули чимало. Наступного разу виконком вже збереться в іншому складі. Олена Міщенко, Руслан Чернялі, телевізійні новини Миколаївщини. В Арбузинському районі фермери не можуть поділити врожай з соняшником. Останній конфлікт мало не закінчився смертю людини. Водій комбайна протаранив легковик, де знаходився. Чоловік, який намагався перешкодити збиранню врожаю. До поліції надійшов сигнал, що дві агрофірми намагаються одночасно зібрати врожай на одному полі. При цьому в одного з них є документи тільки на врожай, а в іншого – на поле. Прибувши на місце виклику, правоохоронці запропонували учасникам конфлікту дочекатися ранку та вирішити їх питання в рамках закону. Після чого залишили на полі двох поліцейських та поїхали. Але вже за 15 хвилин після від'їзду до чергового надійшов ще один виклик. По прибитию на місце происшествия було встановлено, що комбайн осуществил столкновение с автомобилем ВАЗ-2106, в котором находился один из членов фермерского хозяйства. На месте начало оформляться данное происшествие. От людей начали поступать жалобы, что в этот момент еще находилось на поле добровольческое формирование в количестве 10 человек. Василь Шелемба, на якого скоїли наїзд, був госпіталізований. Батя от звідси на перерез пішов, це приблизно було от посередині цього соняшника. Звідси поставив машину, тут комбайн здає задки, насвітив на машину, включає комбайн і починає движення. Машина стояла приблизно, якщо камеру можна повернути, от приблизно от тут. Він її протолкав, от так вона стояла, і розвернула боком. Комбайнер, видимо, подумав, що він мертвий, остановив, підняв жатку і виїхав. Налякані фермери стверджували, що люди в камуфляжі були озброєні. До проблемного поля одразу почали сходитися місцеві жителі. Мені дзвонить Шелемба Василь Васильович десь о 1-й годині ночі, що тут почалася стрільба, стріляють ті ж люди в камуфляжі. Машина в них була на чорних номерах. Сам постраждалий опинився в подібній ситуації вперше в житті. Я таке ніколи не очікував. Думав, що, наприклад, може бути там по телевізору дивився, в новинах, на звичайних, там і гроші, там десь рейдерський захват туди-сюди. Ну такого, щоб оце при мені, то я тепер увірив, що дійсно. Ну, і всі кажуть, вже це не це по всіх каже, що десь кому не поставив правильно у адміністрацію, це винайшов. Іде захват, косить. Національна поліція розпочала одразу декілька карних проваджень. Одне з них – за статтею самоуправство. Матеріали передані до прокуратури для подальшого досудового розслідування. По дорожньо-транспортному происшествию, которое произошло на данном поле, начато уголовное производство. По данному факту проводится проверка. Транспортные средства доставлены на территорию Арбузинского отделения полиции. До речі, зброї працівники поліції на місці пригоди не виявили. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Численні пікети та тривалі судові процеси над очільником Доманівщини врешті-решт дали результат. Президент України Петро Порошенко підписав розпорядження про звільнення з посади голови Доманівської районної державної адміністрації Василя Іванченка. Нагадаємо, влітку цього року Василь Іванченко був засуджений на 4 роки за перевищення службових повноважень. Та вирок так і не набув чинності, адже очільник району подав апеляцію. Обурені люди влаштували пікет під будівлею Доманівської райдержадміністрації та змусили пана Іванченка подати заяву на звільнення, яку пізніше він же сам і забрав.
На даний час в Первомайському міськрайонному суді розпочались нові слухання по справі пана Іванченка. Йому інкримінують зловживання службовим становищем, що спричинило матеріальні збитки постраждалій стороні. На даний час судові засідання тривають. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Без важкого озброєння, але обстріли не припиняють. 18 разів російські окупаційні війська чинили провокації, порушуючи режим тиші та мінські домовленості. По українським військовим гатять з далекобійних кулеметів та снайперських гвинтівок. На Луганському напрямку зафіксовано 3 порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки та Новозванівки, де бойовики вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку зафіксовано 9 порушень режиму тиші. Бойовики обстрілювали позиції Збройних сил України з кулеметів та стрілецької зброї в районі Мар'їнки, Павлополя та Старогнатівки. На Донецькому напрямку зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Найбільше ворожих обстрілів сталося в Авдіївській промзоні. Ворог обстрілював українських захисників, використовуючи гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. А по Верхньоторецькому бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Окрім того, на Маріупольському та Донецькому напрямку бойовики застосували далекобійні гвинтівки. Так, противник застосував снайперські групи в районі Мар'їнки та Авдіївки. В зоні проведення АТО за добу, що минула, було зафіксовано проліт 3 безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Розвідка за допомогою дронів, а потім наведення і коригування артилерійських обстрілів. Саме таку тактику використовують нині російсько-терористичні війська на Маріупольському напрямку. Більш докладно про ситуацію в населеному пункті Широкіному в сюжеті наших колег з телекомпанії «Бриз». У Широкіному лунають постріли. Це морпіхи намагаються збити ворожий безпілотник. Українські військові розповідають, на їхні позиції дрони залітають щодня. Вони кожен день, практично, в нічне час їх ще більше літають. Військові розповідають, ворог не лише розвідує, а й пускає в хід артилерію. Стрільба кожен день і все, що може. Ночі був обстріл по нам із артилерії, біля десь із Саханської дуги. У Широкіному свіжі сліди обстрілів знайти вкрай складно, бо селище зруйноване майже вщент, але цю вирву добре видно. Вона з'явилася у четвер, коли сюди влучив снаряд 122 мм калібру. Обстріл велся на глибину далі позицій наших морських піхотинців, і кілька мін упало непосередньо в Бердянському. Ну, тобто це населений пункт, де мирне населення. Бійці кажуть, попри оголошений режим тиші, ситуація у Широкіному залишається стабільно напруженою. Во многом обусловлена ротація, которая сейчас произошла в 9-м полку морской пехоты ДНР. Зашли туда новые подразделения на смену и таким образом проходят обкатку эти подразделения в боевых условиях, скажем так, в том числе и их артиллерийские расчеты. То есть они ведут огонь по позициям. Пристрілюються. У штабі антитерористичної операції інформують, лише на Маріупольському напрямку під вогонь ворожих мінометів, окрім Широкіного та Бердянського, потрапив Павлопіль. Кількість обстрілів ворог не зменшує. Ви самі бачите, що тут відбувається. Війна йде, да і все. Ніхто не прекращає її. А у Миколаєві відбувся фестиваль пісні, народжені в АТО. Військовослужбовці, учасники антитерористичної операції з різних куточків України заспівали зі сцени про жахи війни та надію на мир. Там молоді пацани, одні. Серед безумія сліпої. Перший подібний концерт відбувся у Дніпрі. Представники Центру допомоги учасникам АТО при Миколаївській облдержадміністрації надихнулися на створення такого ж свята воєнної пісні і для наших хлопців. Тому звернулися до Дніпровської облдержадміністрації та обласної асоціації об'єднань учасників АТО. Ті з задоволенням погодились організувати такий концерт і в нашому місті. Та пісня не видумана, пісня рождена дійсно життям, опитом, слезами, болью. Ті пісні, які не можуть стати
оставить никого просто в стороне. Это наша реальность. В концерті беруть участь 11 військовослужбовців, учасників АТО з майже всіх куточків нашої держави. Зокрема, і хлопці, які служили в 79-й десантно-штурмовій бригаді. Віктор Зосімов – розвідка, Олег Сорока із Запоріжжя, який служив у батальйоні «Фенікс» і для якого Миколаїв вже став рідним містом. А також Володимир Сімішкін – кіборг. Допустимо, мені дуже даються трудні тексти. Просто это мое личное мнение, я очень придирчив по поэзии к текстам, поэтому я в основном пишу музыку. Мне проще взять, допустим, какой-то готовый текст и вот вложить в него музыку, вложить в него эмоцию голосом и мелодию, и вот уже сделать песню. 22 вересня у Києві відбудеться всеукраїнський фестиваль пісні «Народжені в АТО», де разом з атовцями на одній сцені виступатимуть і зірки українського шоу-бізнесу. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій жителі Лупарево Вітовського району відзначили знаменну подію – 303-ю річницю заснування рідного села. Святкували гучно та з розмахом. Як все відбувалося, бачили і наші кореспонденти. Лупарево, моє Лупарево, дороге серце, рідне село. Так широко День села відзначається вже третій рік поспіль. Так як Лупареве входить до складу Лиманівської сільської ради, цей день став святом для жителів двох сіл – Лупареве та Лимани. Люди чекали цього свята, вони прикрашали свої домівки, вони вигрібали коло дворів, вони наводили порядок на території всього села і чекали завжди гостей. Дійсно, свято – це потрібно, воно об'єднує, воно нас стимулює до роботи з громадою, до того, щоб ми були справжніми українцями на нашій території. Насамперед привітали зі святом поважних ювілярів села, тих, кому цього року виповнилося 70 років і більше. До речі, Лупареве має своїх власних довгожителів – 90-річного Павла Гавриловича, ветерана Другої світової війни, та Сімакфенію Матвіївну, якій нещодавно виповнилося 95 років. Депутат Миколаївської обласної ради Надія Іванова привітала кожного юбіляра особисто. Тих, хто в силу слабкого здоров'я не зміг потрапити на свято, відвідала вдома, а інших – прямо на святі. Та кожен отримав подарунки та щирі привітання. І, як зазначила Надія Валерівна, вона обожнює приїздити сюди. І не тільки у День села. Село своїми традиціями, мощними, давніми, риболовецькі. Много пісень, много стихов сложено об этом селі. І я вам скажу, здесь очень всегда доброжелательна атмосфера, очень позитивні, теплі, дружелюбні, дружні люди, односельчани, готові прийти один другому на допомогу. Окрім ювілярів, гості свята та голова райради за традицією привітали односельців-учасників АТО, родини, в яких цього року народилися дітки, отримали подарунки, а активісти села отримали подяки. Зокрема, і Микола Шульгін разом з односельцями займався будівництвом храму, працював над встановленням автобусних зупинок тощо. Окрім того, чоловік – волонтер і часто їздить в зону АТО. Те ребята, которые сейчас наши, именно с Лупарева, сейчас там воюют, и я им желаю быстрее вернуться здоровыми, чтобы все было им главное здоровье, самое главное здоровье и мира для нашего села и для нашего государства. Слава Украине! Поки дорослі насолоджувалися концертом, дітлахи також не нудьгували. Представники козацької громади Корабельного району навчали старших дітей козацьким прийомам ведення бою. Малеча також не сиділа без діла, на них чекав конкурс малюнків. Переможці конкурсу отримали подарунки – особисті печатки. Колись я робила в Жовтневому районі і залишились такі теплі стосунки з жителями, з адміністрацією Жовтневого району, вже зараз Вітовського. І тому ми зараз приїхали сюди їм так допомогти в їхньому святі. Все ж таки тут дуже цікаво і нам подобається. На концерті виступили місцеві співочі та хореографічні колективи. Та найбільший фурор у публіки викликав танок найменших артистів – вихованців дитячого садка. Ой-го, черевички, о, черевички, підмалю юличко, о, черевички, підмалю юличко, о.
Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До професійного свята Дня рятувальника, який відзначали цими вихідними, співробітники Головного управління ДСНС України провели яскраву, веселу, а головне корисну інформаційно-профілактичну акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Захід відбувся на базі першої державно-пожежної рятувальної частини. Участь в ньому брали учні загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 4, а також всі бажаючі. Рятувальники приготували для школярів конкурси, невеликі вистави та демонстрації елементів їхньої роботи. Сьогодні на базі пожарно-спасательної частини номер 1 міста Миколаєва проведено шоу для дітей 2-5 класів «Предотвратити, спасти, допомогти». Мероприятие проводилось для того, чтобы научить и напомнить детям основные правила безопасности, также показать, как действовать в случае пожара или возникновения другой чрезвычайной ситуации. Школярам продемонстрували спеціальну техніку, яка знаходиться на озброєнні даного підрозділу, а також бойовий одяг вогнеборців. А після на маленьких гостей чекало справжнє шоу – демонстрація порятунку людей з даху 4-поверхового будинку за допомогою автодрабини. Я сьогодні бачила, як ми міряємо костюми, як я бачила, як пожежники спасали людей. І ще я бачила, як... Була пена, бросали пену, і як лилася вода, дуже красиво. А для того, щоб малеча краще запам'ятала зустріч та всі правила, які вони повторили та вивчили, рятувальники приготували традиційну ігрову частину. Для посилення ефекту та реалістичності заходу на даху будівлі було встановлено димову машину, яка заповнила майданчик уявної надзвичайної події димом. Ребята, вам понравилось мероприятие? Да! А номер службы спасения какой? 101! Дружные, а как веселее вместе? Какой номер службы спасения? 101! Наостанок діти та вчителі привітали рятувальників із професійним святом і побажали їм сухих рукавів та легких викликів. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Герой-рятівник завжди поруч. Таке гасло бачимо в соціальній рекламі так часто, що вже звикли до цієї фрази і мало замислюємося, як багато вона говорить. Скільки життів вберегли ті, хто щодня на бойовому посту, ті, хто саме цими вихідними відзначав своє професійне свято – День рятівника України. Напередодні нам пощастило познайомитись з Володимиром Рослим, старшим водієм-сапером групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення – Служби ДСНС України у Миколаївській області. Володимир Рослий професію рятівника обирав, дивлячись, наприклад, батьків – військового тата та матері медичного працівника. Після строкової служби певний час працював на Чорноморському суднобудівному заводі, а після розформування пожежного загону там його перевели до служби, яку зараз ми називаємо ДСНС. Йому подобається те, чим займається. І головна мотивація – «Помагаєш людям». Работа твоя нужна, не занимайся чем-то ненужным, занимайся нужным для людей. Я считаю, что это очень важная работа. Володимир ніколи не думав, що в Україні може бути війна. Тим більше, що ворог буде саме таким, кого раніше ми без вагань називали другом. Особисто для нього усвідомлення, що це не просто протистояння, пройшло тоді, коли почали гинути люди. А потім Володимир разом з іншими колегами по службі і самі поїхали на Схід. Роботи їм там вистачало. Після звільнення певних територій терористи залишили по собі багато сюрпризів. Розміновували навіть цвинтарі. Утім, яскравіше враження у Володимира Рослого склалося не від роботи, вона була буденною, від іншого. Хлопці поверталися до гуртожитку, біля якого сиділи переселенці з окупованих територій. Сиділа жінка, був мальчик, года 2, мабуть. Ми приїхали машиною під общежитие, речі забирали, з машин вийшли. Мальчик почав плакати і кричати: «Мама, це дяді в формі, вони зараз стріляти будуть». Почав плакати, істерика прямо у дитини була, почав прятатися за мать. Ще якби думав вже подойти і сказати, дядя хороший, але думаю, не дай Бог, що подойдеш, ще хуже буде. Лучше... І так ми швидко проскочили в общежитие, зібрали речі, щоб не бігати по 100 разів. Швидко все винесли в машини і уїхали.
Володимир працював на розмінуванні у Слов'янську, Северодонецьку, Сватовому та багатьох інших населених пунктах Донецької і Луганської областей. Робота важка і напружена, яка вимагає постійної уваги та контролю. На щастя, з миколаївських хлопців ніхто не загинув. Володимир – учасник бойових дій, але свій статус він отримав задовго до початку конфлікту на Сході, тому що тут, в області, роботи для саперів вистачає. Ехо війни. Буквально завтра Володимир Рослий з колегами їде на Кінбурнську косу. Затоплені під час Другої світової кораблі і досі зберігають небезпечні таємниці. Їздимо два рази в год. Весною і осінню, коли сезон, до сезону і після сезону. Щоб відпочивання вже не було, щоб вже спокійно було. Їздимо, достаємо боєприпаси з цих кораблів воєнних, затоплених, і знищуємо. Марія Савицька, Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. І збірна України завоювала на Паралімпіаді в Ріо 117 медалей. З них 41 золото, 37 срібних та 39 бронзових нагород. Ще це на 33 медалі більше за Паралімпійські ігри у Лондоні. Окрім того, що збірна України вперше в історії посіла третє місце Паралімпійських ігор, наші спортсмени ще й встановили купу рекордів, а саме 109. З них 22 рекорди світу, 32 паралімпійські рекорди та 54 рекордів Європи. Наші спортсмени виявилися непереможними з плавання, легкої атлетики та пауерліфтингу. Це найбільш гучна перемога українських паралімпійців за всю історію незалежної України. Успішними змагання стали і для 12 миколаївських спортсменів. Вже у четвер вони повернуться додому і привезуть аж 9 олімпійських нагород. Отже, це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. Наша інформаційна служба не припиняє відстежувати всі найбільш актуальні цікаві події і знайомити вас з ними. Наостанок цього вечора бажаю приємного провести, а також приємних і позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!